В ефірі новини в студії Тетяна Мандель. Вітаю. У цьому випуску про таке. Всеукраїнська акція «Ліки від байдужості» відбулася сьогодні в Ужгороді. Оголосили переможців премії імені Івана Чендая. Дитячий футбольний турнір відбувся в Ужгородській школі-інтернаті. Всеукраїнська акція «Ліки від байдужості» відбулася сьогодні в Ужгороді. Розпочався захід об 11-й годині на площі Театральній. Організували акцію до Дня пам'яті людей, які померли від СНІДу. Детальніше в сюжеті. Експрес-тестування на виявлення ВІЛ-СНІДу могли зробити охочі на акції. Для цього треба було здати кров із пальця. Ужгородка Ольга Грига вирішила зробити аналіз на ВІЛ-СНІД, коли проходила площею і побачила лікарів. До цього мене спонукало те, що я вважаю, що в будь-якому віці людина повинна дбати про своє здоров'я. Мирослава Фабіян каже, раніше подібне тестування не робила. Сьогодні компенсувати цю, скажімо, прогалину в своїх аналізах. За словами директорки Закарпатської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Івани Сабо, охочі могли дізнатися детальнішу інформацію про різні хвороби, виміряти тиск, навчитися надавати першу домедичну допомогу та пройти тестування на ВІЛ. Тестування проходить на анонімній основі. Кожній людині видається талончик в течение 15-20 хвилин. Після здачі тесту людина приходить і отримує результати свого аналізу. І відповідно працює лікар, який проводить ці тести. Всеукраїнську акцію «Ліки від байдужості» 17 травня провели в усіх обласних центрах України, каже організатор заходу Андрій Дем'яненко. За його словами, мета акції – спонукати людей регулярно звертатися до лікарів та робити аналізи для своєчасного виявлення хвороб. Ця проблема, вона є, тому що люди не тестуються, вони не знають свого діагнозу. І ми сьогодні закликаємо усіх пройти це тестування. Сьогодні, до речі, це можливість є прямо тут. Тут можна пройти, здати цей швидкий тест, для того, щоб знати і бути впевненим, що в мене все добре. І навіть якщо цей тест покаже позитивний результат, ми також зробимо все можливе для того, щоб люди звернулися до центру СНІДу, стали на облік і отримали лікування. Тривала всеукраїнська акція «Ліки від байдужості» в Ужгороді з 11 до 14 години. Протягом цього часу тестування на ВІЛ-СНІД пройшли 50 людей, розповів Андрій Дем'яненко. За його словами, позитивних результатів не виявили. Переможців премії імені Івана Чендая оголосили сьогодні в Ужгороді. Організували конкурс вдруге. Проводять його серед авторів малої прози. Хто переміг та про що писали, дізнавалася Мирослава Жабай. Аліна Козачишин на вручення премії приїхала із Києва. На конкурс подала своє перше оповідання. Каже, писала його під враженням від поминок. Основна тематика – це еміграція українських людей, особливо Західної України, тому що я з Західної України. Також відносини матері і дитини, матері, яка їде на заробітки, щоб зробити життя своєї дитини кращим і тим самим руйнує його. Головний герой новели Віктора Сабалдашова – безпритульний із Миколаєва. З чоловіком, розповідає Віктор, він був знайомий особисто. Чому писав про нього? Тому що встиг бачити по життю ті гострі проблеми тих людей, яких ніхто практично ніколи на них не звертає уваги, не анонсує їхніх проблем. Тобто ця проблема в суспільстві є, але її практично ніхто ніколи не піднімає і не обговорює. Тому хотілося б, щоб люди знали, що ми всі рівні від народження. Конкурсанти надсилали свої твори на електронну пошту організаторів. Протягом 3 місяців журі, котре складалося з письменників, бібліографів, істориків та журналістів, обирало переможців. Всього оцінили 270 творів, каже член журі Павло Вольвач. Прізвищ конкурсантів жоден член журі не знав, тобто це все під псевдо. Я оцінював за старим як світ принципом, який сформулював ще Генрі Міллер, і мені це дуже виглядає прийнятним, симпатичним. Живе письмо чи ні? Живий твір чи ні? Вірю я в те, що там відбувається, в той світ, який зображений? Чи це картон, якісь галюциногенні плями, висмоктані там автором з пальця? Ось, от за таким принципом. Серед переможців є перше місце, це гран-при, перемогла цього року письменниця під псевдонімом, яка пише Власта Власенко, насправді це є Богдана Ковалюк.
Приїхала Жанна Куява, це Київ, це друге місце, Олена Пригода, це друге місце. Три третіх місця я вже не буду перераховувати, але насправді і цікаві твори, і цікаві люди. Співорганізатор конкурсу Іван Трещак каже, планують видати збірку творів переможців. Дитячий футбольний турнір відбувся в Ужгородській школі-інтернаті. Змагання другий рік організовує головне управління Нацполіції на Закарпатті. Участь взяли 16 команд – це переможці районних змагань, повідомив заступник начальника Нацполіції у Закарпатській області Ярослав Либович. Як це відбувалося – далі в сюжеті. Показові виступи мажореток та фехтувальників. Так розпочався дитячий футбольний турнір в Ужгородській школі-інтернаті. За словами заступника начальника Нацполіції в області Ярослава Либовича, участь у змаганнях беруть діти з малозабезпечених сімей. Підбір футболістів якраз проводився із цією метою. Це діти із неблагоподійних сімей, це діти одинокі, діти, які частково конфліктують із законом. Дуже багато дітей зараз у нас виступає. Це діти із ромських поселень. Мета була така, що вигравши команда або просто команда учасник фінальної частини, взявши футбольний м'яч, приїхавши в ромське поселення, буде теж там грати в футбол. До фінальної частини пройшли 16 команд, які стали переможцями у районних змаганнях. Це дуже важливий в цьому напрямку турнір, тому що той вже... І діточки такі проявляють, котрі, може, десь не можуть себе проявити. Я дуже радий, що ми тут знаходимося зараз, тому що це для них свято. А там уже, як кажуть, карта ляже, як майстерність, бойові якості. За нас я вже 2 роки, я граю за Рахів, за юношів. І для мене це дуже круто, тим більше, що я з другої національності, і це для мене дуже чітко. Перемогу у турнірі здобула команда «Боржава» з Іршавського району. Майстер-класи, екскурсії та вечірній концерт. Така програма запланована на завтра в Ужгородському скансені до Міжнародного дня музеїв, розповів директор музею Василь Коцан. За його словами, всі заходи відбуватимуться на території скансену, вхід вільний. У цьому році святкування розпочнеться о 9:30 із великої архієрейської служби у нашій музейній Шелестівській церкві. Ця служба буде присвячена 10-річчю відновлення або служінь у музейному храмі. На території нашого музею впродовж дня діятимуть різноманітні майстер-класи, які так само, як і фестиваль, розпочнуться о 11 годині. Зокрема, у музейній гончарній майстерні майстер-класи по кераміці, по гончарству будуть проводити майстри. Цим завершуємо. Наступний випуск новин дивіться о 20:30.